Закарпаття на час війни стало домом для багатьох жителів України. Багато хто знайшов собі житло, та чимало людей і у пошуках роботи. Шукаю роботу в Ужгороді. До війни працювала з дітьми, ранній розвиток. Зараз шукаю будь-яку роботу чи підробіток. Є досвід торгівлі. Оголошення про пошуки роботи з'являються в соцмережах щодня. У Закарпатському центрі зайнятості розповідають, працюють нині у посиленому режимі. Закарпатська обласна служба зайнятості працює у штатному режимі. Більше того, що ми обслуговуємо наших клієнтів служби зайнятості, які є в Закарпатті, ми на сьогодні повністю обслуговуємо Херсонську область. 1070 близько знаходяться у нас. Хочу сказати, що всі ті, які стояли на обліках у центрі зайнятості переселенці, незалежно на якій території, якого району чи якої територіальної громади вони знаходяться, вони зможуть звернутися у службу зайнятості там, де вони тепер є. Кажімо, проживають вони у Рахові, звертаються у Рахівську філію, проживають вони, кажімо, десь у Міжгір'ї, Міжгірську, і ми повністю їм, вони стають на облік, в нас перереєстровуємо і виплачуємо відповідну матеріальну допомогу. На жаль, наразі в області зменшилася і кількість вакансій. На сьогодні відкрито 378. І ще близько 160 вакансій є, які не зверталися до центру зайнятості. Однак фахівці допомагають у пошуку роботи усім без винятку. 99% людина, яка йде, вона буде мати роботу. На рахунок переселенців плануємо і провести роботу з роботодавцями, чітко організувати, щоб ті, які прийшли тут, здатні, не мають дітей, здатні працювати, тобто будемо допомагати тим уже у загальному режимі. Також у центрі зайнятості нагадують, що Кабміном прийнята постанова, згідно якої всі застраховані особи, що сплачували податки, членські внески і здали звітність за минулий рік, є у системі єПідтримки і можуть отримати допомогу. Відповідно, можуть отримати 6500 гривень. Система запускається, вона працює, Мінцифри над цим розробляє. Є система чітко в постанові і в порядку, як входити, що робити. Але це значна підтримка тим людям, які вийшли з зон. І наймані працівники, крім бюджетних установ, всі. Також нагадують, під час військового стану роботодавець не має права звільняти своїх працівників. У центрі зайнятості обіцяють допомогти усім, кому потрібна робота.